Слава Україні, героям слава! Це програма «Кримінальний репортер». Для вас у студії працює Богдан Морозов. ДТП, розслідування, пожежі, схеми шахрайства, розслідування, розкрадання державних коштів та багато іншого ви дізнаєтесь у нашому новому проєкті. Сьогодні у випуску. Поліція Прикарпаття розслідує обставини ДТП, в якій травмовано 6-річного хлопчика. Судитимуть учасників наркокартелю з Прикарпаття, які щомісяця збували наркотиків на 10 мільйонів гривень. Рятувальники ліквідували наслідки ДТП в Тлумецькій ТГ. СБУ затримало у Харкові залізничника, який зливав окупантам маршрути ешелонів із технікою ЗСУ. Поліція Прикарпаття розслідує обставини ДТП, в якій травмовано 6-річного хлопчика. Автопригода трапилася 2 серпня о 15-й годині в селі Соколівка, що на Косовщині. Наразі йде слідство. За попередньою інформацією на офіційній сторінці поліції Івано-Франківської області, 28-річний водій автомобіля Volkswagen Tiguan здійснював об'їзд припаркованого пасажирського автобуса, де із передньої частини автобуса на дорогу раптово вибігла дитина. В результаті керманич здійснив на неї наїзд. Хлопчик 2017 року народження отримав травми, його доставлено до лікарні. Водій пройшов тест на стан сп'яніння, він тверезий. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху, незалежно від типу транспортного засобу, яким ви керуєте, неухильно дотримуватись та виконувати вимоги правил дорожнього руху України. За матеріалами ДБР судитимуть учасників наркокартелю з Прикарпаття, які щомісяця збували наркотиків на 10 мільйонів гривень. Посилаючись на офіційний сайт ДБР, його працівники завершили досудове розслідування щодо 4 учасників злочинної групи, яка організовувала на Прикарпатті виготовлення та збут наркотиків. Наркотичні речовини виготовлялися у підпільних лабораторіях, а розповсюджували їх по всій території країни, в тому числі у прифронтових районах. Для продажу використовували кур'єрів та поштові відправлення. Щомісячний обіг наркотиків складав щонайменше 10 мільйонів гривень. У лютому цього року ДБР провело 26 санкціонованих обшуків на території Івано-Франківської області, під час яких було вилучено важкі наркотики та сировину вартістю 5 мільйонів гривень. 4 осіб обвинувачують у виробництві та збуті наркотичних засобів. Їм загрожує позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Також арештовано квартиру одного з фігурантів. Рятувальники ліквідували наслідки ДТП в Тлумецькій ТГ. Недавно на лінію 101 поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Гончарівка за участі 2 легкових автомобілів. До місця виклику було направлено рятувальників 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Тлумач. Прибувши до місця виклику, працівники служби порятунку деблокували 2 затиснутих осіб з понівеченого салону автомобіля. На місці події працівниками рятувальних служб було вжито дій по від'єднанню клем акумуляторних батарей транспортних засобів, щоб запобігти загоранню. Правоохоронцями встановлюються обставини даного ДТП, повідомляється на офіційній сторінці у Фейсбуці. Контррозвідка Служби безпеки України затримала у Харкові ще одного ворожого інформатора, який збирав для спецслужб РФ дані про сили оборони на території регіону, фотографуючи наслідки російських повітряних ударів по інфраструктурі обласного центру. Як зазначається на офіційній сторінці СБУ, фігурантом виявився працівник однієї із місцевих залізничних станцій. Він відслідковував маршрути переміщення рухомих складів з військовою технікою ЗСУ. Також намагався встановити орієнтовну кількість важкого озброєння, яке ешелонами переправляли на передову. Під час обшуку у зловмисника виявлено мобільний телефон із доказами його розвідувально-підривної діяльності проти держави. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 114 2 Кримінального кодексу України несанкціоноване поширення інформації про направлення переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення ЗСУ. Триває розслідування. Зловмиснику загрожують до 8 років ув'язнення. Наніс тілесні ушкодження приятелю. У Івано-Франківську чоловік під час застілля наніс ножове поранення своєму приятелю. Зловмисника затримали поліцейські. 2 серпня на лінію 102 надійшло повідомлення від медиків швидкої допомоги про поранення чоловіка. На виклик прибули патрульні поліцейські та слідча оперативна група. Правоохоронці встановили, що в закинутому будинку, що знаходиться по вулиці Вовчинецька, під час розпиття спиртних напоїв між двома чоловіками виник конфлікт. У результаті словесної суперечки 52-річний чоловік умисно завдав удару кухонним ножем у ділянку грудної клітки 50-річному приятелю. Потерпілого госпіталізували. Загроз його життю зараз немає. Зловмисника правоохоронці виявили неподалік місця події. Він визнав свою провину. На місці події поліцейські вилучили ніж, який відправили на експертизу. Зловмисника слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозру за частиною 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін до 8 років.
На Полтавщині воєнком перевищив свої обов'язки та побив підлеглого. Діяв він не сам, а ще з двома учасниками побиття – сержантом та солдатом. Їм загрожує позбавлення волі до 12 років. На Полтавщині працівники ДБР повідомили про підозру начальнику одного з районних відділів територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він разом з двома іншими військовими побив до втрати свідомості підлеглого. Встановлено, що керівник районного ТЦК мав особисто неприязнь до потерпілого, бо той відкрито говорив про різні конфліктні ситуації, які були в колективі. Аби прикрити рота підлеглому, воєнком вирішив провести виховну роботу. Посадовець взяв із собою головного сержанта та солдата, безпосереднім керівником яких був потерпілий. На двох автомобілях близько опівночі вони під'їхали до будинку потерпілого та викликали його по телефону на розмову. Коли чоловік вийшов із будинку, його оточили і після словесної перепалки почали бити. Більшість ударів прийшли в тулуб та голову. Побиття продовжувалось навіть, коли він лежав на землі. Потерпілий на деякий час втратив свідомість, а коли кривдники поїхали, ледве зміг зайти до своєї квартири. Швидку для військового викликали сусіди, коли побачили його в безпорадному стані. У лікарні йому діагностували численні забої, струс головного мозку, забійну рвану рану голови та надірване вухо. Керівнику районного ТЦК, а також ще одному учаснику побиття – повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень та погрозу або насильство щодо начальника. Вирішується питання повідомлення про підозру третьому учаснику побиття. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. СБУ затримало російську інформаторку, яка готувала повітряний удар РФ по Миколаївщині під час візиту президента України. Про це йдеться у повідомленні на офіційній сторінці Facebook СБУ. Служба безпеки затримала інформаторку спецслужб РФ, яка напередодні нещодавньої робочої поїздки президента України в Миколаївську область збирала розвіддані про запланований візит. Насамперед зловмисниця намагалася встановити час та перелік локацій орієнтовного маршруту глави держави на території області. Однак співробітники СБУ спрацювали на випередження. Завчасно здобули інформацію про розвідувально-підривну діяльність фігурантки і подбали про додаткові заходи безпеки під час візиту. У подальшому українська спецслужба продовжила документувати злочинні дії ворожої поплічниці, щоб отримати нові дані про її російських кураторів і отримані завдання. Це дозволило встановити, що ворожа інформаторка мала й інші цілі. Зокрема, виявити локацію систем радіоелектронної боротьби та складів з боєприпасами ЗСУ в районі Очакова. За наявними даними, окупанти планували використати цю інформацію для підготовки нового масованого повітряного удару по Миколаївщині. Співробітники СБУ затримали поплічницю РФ на Гарячому під час спроби передачі розвідданих загарбникам. За даними слідства, зловмисницею виявилася мешканка Очакова, яка була колишньою продавчиною у військовій крамниці на території однієї з військових частин регіону. Для збору розвідінформації вона об'їжджала територію району та знімала локації українських об'єктів. Крім цього, вона намагалася втемно отримати потрібні відомості через власні зв'язки, зокрема у соціальних установах регіону. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затримані про підозру. Наразі фігурантці обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує до 12 років тюрми. Рятувальники розшукали 4 осіб в горах та заблукалого чоловіка в лісі. Нещодавно до служби порятунку зателефонувала жителька Надвірнянського району та повідомила, що група туристів в складі 4 осіб під час сходження на гору Мала Козмеська втратила орієнтування та потребує допомоги рятувальників. Для проведення пошуково-рятувальних робіт були направлені рятувальники з пошуково-рятувального відділення селища Ворохта та поста Заросляк. Рятувальники розшукали групу заблукалих туристів та здійснили супровід до підніжжя гори, звідки вони на власному транспорті направилися до постійного місця проживання. Також днями на лінію 101 надійшло повідомлення від жительки міста Надвірна про те, що її батько вирушив у напрямку зони відпочинку імені Назарія Яремчука, міста Надвірна, та по даний час до місця проживання не повернувся. Вночі рятувальникам було проведено обстеження лісового масиву, проте заблукалого не знайшли. На ранок 6 серпня рятувальниками гірського пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ було знайдено заблукалого чоловіка 1946 року народження та здійснено супровід до автомобіля екстреної медичної допомоги для проведення медичного огляду. Обстеження території здійснювалося з допомогою безпілотного літального апарату.
На Прикарпатті чоловік віддав шахраям понад 100 тисяч гривень за купівлю неіснуючого автомобіля. Популярні сайти онлайн-оголошень щодня входять довіру мільйонам споживачів. Від покупки дрібниць до придбання авто – один клік, який може зробити просту людину жертвою шахраїв. Саме в таку аферу потрапив мешканець Калуша. Він повідомив, що став жертвою шахрая. Чоловік хотів придбати автомобіль через мережу інтернет. На одному із сайтів знайшов вигідне оголошення та залишив заявку про купівлю автівки. Наступного ж дня з потерпілим зв'язалася менеджер сайту та повідомила, що потрібно внести 10% від суми за транспортний засіб. Аферист також сказав, що наразі автомобіль знаходиться за кордоном. Він його доставить через декілька днів. Однак за ці послуги потрібно доплатити ще гроші. Потерпілий двома платежами перерахував майже 110 тисяч гривень, після чого зв'язок з продавцем був втрачений. Поліція проводить заходи щодо встановлення та затримання особи зловмисника. У разі, якщо ви стали жертвою шахраїв, звертайтеся до поліції або телефонуйте на 102. ДБР вже розслідує понад 110 кримінальних проваджень щодо зловживань воєнкомів. Загалом, з початку російського повномасштабного вторгнення до України, ДБР розслідує 112 проваджень щодо посадовців ТЦК. За результатами цієї роботи, 15 обвинувальних актів вже направлено до суду. Таку інформацію висвітлили на сторінці ДБР у Фейсбуці та на сайті. Мотивами популярних правопорушень посадовців військкоматів стає власна нажива, заради якої вони нехтують як совістю, так і відповідальністю за долі країни. ДБР посилює протидію злочинам у військкоматах та попереджає, що будь-які схеми будуть викриті, а винні притягнуті до відповідальності. Наразі перевірка діяльності та способу життя працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки триває. Усі порушення отримують принципову та безкомпромісну оцінку відповідно до Кримінального кодексу. За матеріалами СБУ, до 5 років тюрми засуджено митрополита однієї із вінницьких єпархій УПЦ МП, який виправдовував повномасштабне вторгнення РФ. За матеріалами Служби безпеки України засуджено ще одного митрополита УПЦ МП, очільника Тульчинської єпархії у Вінницькій області, який публічно виправдовував російську збройну агресію проти України. Суд підтвердив доказову базу, зібрану спецслужбою, і призначив клірику покарання 5 років позбавлення волі. Зокрема, його засуджено за злочини, передбачені Кримінальним кодексом України. Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Згідно з матеріалами слідства, фігурант поширив серед вірян пропагандистські листівки, де закликав до захоплення влади та зміни меж державного кордону України. У Коломийському районі ліквідовано пожежу пшеничного поля. На днях до коломийських рятувальників надійшла інформація, що на околиці міста Коломия на полі виникла пожежа пшениці на корені трьома окремими осередками. Трохи більш ніж за годину пожежу було ліквідовано. Загальна площа посівів – 176 гектарів, а площа знищених посівів наразі встановлюється робочою групою підприємства. На гасіння залучилось 16 осіб та 6 одиниць техніки, з них від ДСНС 11 осіб та 3 одиниці техніки. Це були всі новини на сьогодні. Бажаю вам не стати героями наших сюжетів. Це була програма «Кримінальний репортер». Мирного неба, на все добре, побачимось.